Отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав, освятив новозбудований дитячий садочок «Ковчег» у Крахівцях на Івано-Франківщині. Він буде діяти при монастирській парафії святих Кирила і Методія. Війна краде дитинство. А діти війни потребують особливої уваги, соціального служіння, душпастерства учнів Христа. Бо діти під час війни – це одна з найбільш вразливих спільнот, категорій нашого суспільства. І тому сьогодні освячення цього садочку – це один із просторів такого служіння дітям війни, який створює наша церква. І дуже особливою цінністю цього садочка є те, що це є парафіяльний садочок. Що до цієї справи долучається первинна клітина церковного тіла – парафія. Парафія, яка гуртує добрих людей для того, щоб послужити дитині, дитині війни. Будували дитячий садочок із 2018 року. Кошти збирали способом таємної пожертви. До будівництва ковчегу долучилися віряни та духовенство парафії. Участь брали, мабуть, що кожний парафіянин з нашої парафії. Тому ми дякуємо. Церква садочок будувався десь 3,5 роки. І тому ми раді, всі раді, що такий садочок красивий нашій парафії вже збудований, вже відкритий, висвячений. За все дякуємо Богу, нашому отцю Йосифату і всім, хто приклав зусилля для будівництва цього садочка. Радію, бо теж маю дітей і класно, коли є місця на парафії, де можна бути нормальним, де можна радіти, веселитися, де можна молитися і де можна творити гарний дух церкви, який є відкритий для будь-кого, будь-де і в будь-який спосіб. І, зокрема, в такий спосіб навчально-освітній, чого насправді завжди бракує. Сьогодні заклад дбає про одну дошкільну групу – це приблизно 30 дітей. З нового навчального року ковчег зможе прийняти вже сотню діток. Керував процесом будівництва настоятель парафії святих Кирила і Методія отець Йосафат Бойко. Опікуватимуться дітьми із ковчегу, зокрема, сестри згромадження чернечої родини Воплоченого Слова. Бо цей сьогоднішній день – це є завершення, як сказав блаженніший, тих всіх будівельних робіт, але з другого боку це є великий початок наступного, потім щоб цей садочок наповнився. А ми, сестри, є покликані ті, які сестри співпрацюють на парафії і також займаються релігійним, християнським вихованням тих дітей і будуть далі займатися тих, які будуть вчитися. А взагалі в садочку є багато вихователів, мирян, які також будуть далі продовжувати. Тобто тут буде багато працювати і мирян, але також будуть і сестри.